шаришь. Когда шаришь про спорт. Що може бути контратака? Вихід який? Удар? Ні, голкіпер парирує. Ще один удар. Хаус. Дуже островина. Сергій Сіма. Смирнов. Без номера удар. Гол! 1-0, друзі, забиває команда. Гетьман Київ. Передачі Більмак. Лухаузер почне спятати Бородані. Передача, ні, тут облокується і що? Небезпечний момент. Ще один удар від команди. Ще. Тут. Бородань. Єдиний Бородань. Бородань буде пробувати під ліву. Суцінський удар, небезпечний, що? Ще перекопки. Олександра Бородання, але м'яч прохлечен Цільмака. Цільмак. Яке перехоплення? Бондаренко. Передача, удар, ні. І що? Пас, Бондаренко. Удар, крутку. Удар. Не то, що тепер у команди Кулхаус. Сіма. Це варіант, як передача на Лучі. Що це там? Місце на Лучинського Дмитра. Перехоплення. Кубо. Удар, крутку, небезпечно. Це варіант, як не знаходить людей на Лучі. Однодоток на Кубо, крутку, крутку. Київ, контратака, Кубо, ні, не проходить, Луче, є Бородань, передача, знову непогана, Сіма, Бідейна, Людю Бородання, Бородань на Луче, удар, браво, який сейв, ще один сейв від голкіпера, який момент, але що робить Василь Суховий, удар, захист Луче, контратака, Бідей, передача на Кубо, Кубо, обходить, удар, ні, стійка, не залітає м'ять у Луче, Бідейна, Бородання, удар, парирує голкіпер. Переходить. Удар. Знов. Бородань. Шукає варіанти Бородань. Проходить Соня. Який небезпечний удар. Голкіпер парирує. Закидання чудово. Але Ковенант виносить. І Уча. Уча відає передачу. І що буде? Ні, ні. Знову ціль. Чи буде це прямий удар? Удар. Який чудово гравий. Ні, браво, браво. Удар! Що там Писарський, браво, Лудієв, перехоплення, яка передача? Целтинський на Писарського можна літати? Ні. Іде на Целтинський, удар! У першому таймі було 2 хвили, зараз вже 3. Передача, яка чудова. Цельмак може вирішити гол! 2-0! 2-0! Що то знову вильова передача? Браво, ну Василь Суховий, це просто не що він робить. Які перехоплення? 3-2, вихід. Целицинський. Удар Целицинського пробиваєш. Ковенат на Ілью Бородання. Ілья Бородань віддає на Смирнова. Смирнова знову! Монстр сьогодні. Гольова передача. Вивчте перехоплення. Ілья Бородань далеко відпускає. Вдвох Бородань Уча. І що? Альбузиді це... Зрозуміли, трохи було Уча, віддає. Що? Василь Суховий, передача, буде вогні. І виніс від Уча. Бородань, Ковенант. Ковенант втікає, Ковенант, удар. І що? Уча пробиває Суховий, гол. 2-1. Сима для допомоги. Передачу.
ось так, друзі, ось це повертається все на круги своя 2 і гра продовжується. Передача Альбо зайди. Пас, удар, гол! 3-2, друзі, ось так, як все повертається за секунду. Рауль, Альбо зайди, віддає гольову передачу. Шаришь. Когда шаришь про спорт.